14 лютого на календарі. Знайомимо вас з головними новинами України та Закарпаття. Для вас працює Яна Шершун. Сьогодні говоримо про таке. З порушеннями чи без закупівля продуктів для шкіл, верифікація держвиплат, як не позбутися субсидій, немодно, нездорово, відмова від паління, романтичне свято, день закоханих, акція проти абортів, я хочу жити. Перемир'я триває за добу. На Донбасі 6 обстрілів. Окупанти вели вогонь по наших позиціях із забороненої мінськими угодами зброї, а також з гранатометів, різних систем великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Повідомили у прес-штабі операції об'єднаних сил у Фейсбуці. Внаслідок ворожих обстрілів втрат серед українських захисників не було. Спочатку цієї доби російські окупаційні війська двічі обстріляли захисників Новолуганського. Додамо, що нещодавно на засіданні тристоронньої контактної групи в Мінську сторони погодили розведення сил і засобів на ділянці в районі населеного пункту Гнутове, що на Донеччині. Більшість загиблих внаслідок ДТП у Псковській області в Росії – жителі Рахівського та Тячівського районів. Єдиний, хто вижив у страшній автотрощі, виявився власником мікроавтобуса 38-річний Михайло Зеленчук, родом з Костелівки Рахівського району. В момент аварії він спав на задніх сидіннях транспортного засобу, за кермом перебував його напарник. Він та ще семеро пасажирів загинули на місці пригоди. За попередніми даними, мікроавтобус «Мерседес» не розрахував відстань і пішов на обгін. В результаті на швидкості зіткнувся з великою вантажівкою «Вольво». Удар був такої сили, що мікроавтобус просто зім'яло. Щодо загиблих, то це чоловік 1963 року народження з села Середнє Водяне Рахівського району, два чоловіки 1964 року народження з села Діброва Тячівського району та села Верхнє Водяне Рахівського району, жінка 1972 року народження з села Великий Бичків Рахівського району, двоє чоловіків 1981 року народження з села Тересва Тячівського району та села Вільховатий Рахівського району, два чоловіки з селища Ясіня Рахівського району 1987 та 1998 років народження. У зв'язку з цими подіями на Рахівщині з 14 до 16 лютого оголошено днями жалоби. З метою вшанування пам'яті загиблих на будинках і спорудах органів державної влади, місцевого самоврядування, державних підприємств, установ та організацій буде приспущено державні прапори України, скасовано також розважально-концертні заходи. В Ужгороді прокуратура погодила підозру іноземцю, у автомобілі якого виявили більше 2 кілограмів метамфетаміну. Нагадаємо, вчора, 13 лютого, правоохоронці виявили у багажному відділенні автомобіля, який належить громадянину Словацької Республіки, розфасований у окремі брикети психотроп. Згідно з висновком експерта, вказана речовина містить небезпечний психотроп метамфетамін. Іноземцеві інкримінують статтю 307 Кримінально-процесуального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, йому загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Розбірки у Мукачеві та спецоперація у Нижніх Воротах наразі в центрі уваги громадськості та депутатів усіх рівнів. Проте варто поінформувати й про інші показники стану злочинності на Закарпатті за 2019 рік, про які відзвітував очільник Нацполіції краю на позачерговій сесії облради. Так, за минулий рік понад 11 тисяч кримінальних правопорушень зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань. З них повідомлено про підозру майже 4600. Це на 7% більше, ніж у 2018 році. У порівнянні з 2018 року зменшилася кількість зареєстрованих вбивств на 26% з 28 ПТУ, на 9,5% з 53-57, в тому числі ПТУ зі смертельними наслідками на 23,5%. Тоді ж в помешканні громадян на 7,7%. З 1508 до 1115 вимагань на 8% 24 до 22, незаконних заводних транспортних засобів на 25%, ДТП зі смертельними наслідками на 12%, з 65 до 57.
Разом з тим спостерігається у краї зростання певних показників, зокрема кількості зареєстрованих розбійних нападів на 3%, зґвалтувань на 125% з 4 до 9 випадків, грабежів на 23%, крадіжок більш ніж на 3,5%, шахрайств на 37%, хуліганства на 10%. Крім того, викрито інтернет-магазин зі збуту наркотиків і взято під варту злочинну групу наркоділків. Також по всій області зупинено роботу всіх виявлених гральних закладів. Харчування в навчальних закладах Виноградівського району – топ-тема останніх днів. Зокрема, шириться інформація, що батьків обманюють і домовляються із постачальниками продуктів з інших міст, у яких цінова політика значно вища. Так це чи ні, з'ясовували наші журналісти. Нещодавно розголосу набула ситуація із харчуванням у навчальних закладах Виноградівського району. Нібито влада та адміністрація Центру з обслуговування закладів освіти Виноградівського району обрали постачальника продуктів для харчування у місцеві школи не місцевого, а із Сваляви, та ще й нібито за завищеною ціною. Станом на сьогоднішній день у нас більша частина обслуговування здійснюється за рахунок підприємців з Виноградівщини. Це 4 підприємці, і відповідно є підприємці за меж району. Ті, хто з виноградівських підприємців, це приблизно 92% обслуговування йде зараз у районі. 8% це підприємці з інших районів. Підприємці з інших районів відповідно обслуговують виключно соціальну категорію. До за батьківські кошти вони не обслуговують абсолютно ні одну школу. Якщо в нас є 15194 учні в наших закладах, тобто здобувачів освіти, то тільки 5136 дітей, які харчуються. Із них за батьківський кошт харчується 4594 учнів, тобто 89%. І за державні кошти всього 542, тобто 11%. За батьківський кошт означає, що батьки самі платять за обід, і ці гроші безпосередньо віддаються постачальнику. І ці гроші безпосередньо віддаються постачальнику. Вони не є в обігу, вони не є в нашому віданні. Це раз. Друге, те, що директори шкіл безпосередньо і насамперед відповідальні за організацію харчування. Вибір постачальників – це насамперед прерогатива дирекції шкіл і їх повна відповідальність за харчування. Наші журналісти звернулися до директорів місцевих шкіл із питанням, як вони обирають постачальника продуктів. Робимо такі одні збори раз на початку року з батьківським комітетом, голова батьківського комітету, хто є в мене сварення Людмила Григорівна. Дивимося на відповідні пропозиції поставщика і вже разом адміністрація і батьківський комітет ми вирішуємо, з ким співпрацювати. Протягом цих 3 років, я думаю, що коли ми збиралися і доводиться до відома, хто батьки мають право заходити і приходять за дітьми у їдальню, подивляться, що вони їдять, і ніколи до цього часу в мене не було ніяких скарг. Я думаю, постачальники так само зацікавлені постачати нам з такою ціною, яка цікавить батьків. Бо якщо дуже буде висока ціна, харчування в нас 15 гривень, тобто то буде нереально високі ціни. Перше за все, це вимога, щоб продукція була якісна, щоб були прийнятні ціни і відповідні норми, відповідні документи щодо санітарного режиму. На останній сесії районної ради гостро обговорювалося рішення про організацію харчування здобувачам освіти у закладах загальної середньої освіти та закладах дошкільної освіти Виноградівського району на 2020 рік. Згідно слів одного з місцевих активістів Миколи Лемка, якого пов'язують із місцевими бізнес-колами, районна рада обрала постачальником продуктів на харчування учнів пільгової категорії свалявського підприємця. І нібито ціни у цього постачальника на 20-30% завищені, на відміну від місцевих постачальників. Ми робили порівняльну таблицю по харчуванню, по продуктам харчування. У нас є просто, дивіться, тут постачаються продукти зі Сваляви, а в нас у Виноградові дешевші ці продукти. Розумієте? Тобто на 20-30% продукти дешевші.
правильно, школа обирає. Якщо батьки фінансують, тобто оплачують повністю за харчування, тоді ж безпосередньо школа вибирає собі поставщика. Але якщо у поставщика немає договору з райрадою, тоді з цим поставщиком не можна заключити договір школи. Звідки у громадських активістів така інформація невідома, та чи не є це упередженою маніпуляцією даними, які насправді не є публічними, можемо лише здогадуватись. До слова, були присутні на сесії і ряд наближених до активістів директорів шкіл, які мають власне трактування рішень сесії. На сесії нікого не слухали, пакетом прийняли, що конкретно теж не було висвітлено на сесії. Але ми так вбачаємо, вони поки що мовчать, як то вони вбачають, але нам здається, що прийнято було рішення, щоб і за батьківські кошти постачальників буде пропонувати центр з обслуговування. Насправді ці слова не відповідають дійсності, адже у рішенні сесії йдеться про те, що комунальна установа освіти здійснює виключно нагляд за якістю харчування і жодним чином не займається відбором постачальників за батьківські кошти, що чітко видно у рішенні сесії. Проте, згідно документів, наданих у центрі з обслуговування закладів освіти Виноградівського району, ціни насправді відрізняються, і у деяких позиціях вони на порядок нижчі, ніж про це заявляють активісти. До прикладу, ціна за фрукти, банани, апельсини, яблука у свалявських постачальників на 2-5 гривень менша. Згущене молоко у місцевих у середньому дорожче на 10 гривень. На інших позиціях ціна у свалявських постачальників дійсно є нижчою. За словами Юрія Свища, постачальника зі Сваляви ввели вимушено. Адже у 2019 році по управлінню освіти проводився аудит західного регіону, під час якого було виявлено ряд порушень, зокрема привласлювання та нецільове використання бюджетних коштів у частині пільгової категорії. Нагадаємо, у той час до керівництва освіти Юрій Свищо відношення не мав. Або вони відсутні, в журналах Енки не стоять, дитина начебто харчується, а насправді в школі її немає. Так само було виявлено по різних категоріях продуктів. Відповідно, проводився аудит, і ці речі були виявлені. Чому це відповідальність безпосередньо керівника, і в даному випадку, тому що він контролює, якась здійснює нагляд за цими речами, керівника закладу освіти. Після цього було прийнято рішення, цитую, унеможливити дотик між керівником навчального закладу та місцевого підприємця. Було прийнято рішення про те, щоб не було дотику між керівником навчального закладу і місцевим підприємцем, щоб зайшла якась стороння фірма чи підприємець, який не знайомий ні з ким, і який виключно буде здійснювати постачання продуктів, щоб практично унеможливити зловживання, яке призводить до обкрадання безпосередньо наших дітей. Тому немає дотику між двома особами і, відповідно, мінімалізуються всі ризики, які стосуються нераціонального використання бюджетних коштів. Тому були залучені такі механізми. Але в нашому випадку я хочу наголосити, що навіть змінивши цей напрямок, ми все одно бачимо, що у нас 90-92% – це підприємці з Виноградівщини, і близько 8-7% – це підприємці з інших районів. У Виноградівській освіті кажуть, очевидно, так звані активісти мають на меті дискредитувати їхню установу та збурюють суспільну думку, адже, очевидно, переслідують власну мету. Тож у цій історії крапку ставити рано. Нагадаємо, що питанням харчування у школах займаються батьківські комітети та дирекція, які обирають постачальника на власний розсуд, зважаючи на якість та ціну. А для дітей пільгових категорій харчування забезпечують силами центру з обслуговування закладів освіти. Говорити про порушення, які установі закидають активісти, як кажуть освітяни, щонайменше недоречно. Адже всі закупівлі проводять згідно чинного законодавства та під суворим контролем контролюючих органів. Ймовірно, існують інші причини – роздмухування штучних конфліктів. В обласному центрі на тиждень продовжили карантин. Таке рішення прийняли на засіданні протиепідемічної комісії. За інформацією Ужгородської міськрайонної філії ДО «Закарпатський лабораторний центр МОЗ України», управління охорони здоров'я Ужгородської міської ради за останній тиждень побільшало звернень за медичною допомогою у медичні заклади з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій –
Наразі епідемічний поріг перевищено більш ніж на 46%. Додатково розглянуть питання про запровадження карантинних заходів у кількох НВК, де високий рівень захворюваності серед дітей значно перевищує нормативний 20%. Із початку року серед ужгородців виявлено 28 випадків лабораторно підтвердженого діагнозу сезонного грипу А, зокрема у двох випадках грипу типу АБ. Водночас із наступного понеділка в закладах освіти Мукачева навчання відновлять. Про це повідомляють в управлінні освіти, молоді та спорту міськради. Чи законно громадянин отримує пільгу, субсидію чи іншу допомогу від держави? Тепер це перевірятимуть. Ба більше, якщо виявиться, що людина все ж таки не мала на них права, гроші доведеться повернути. Більше про верифікацію держвиплат дивіться в наступному відеоматеріалі. Чи законно громадянин отримує пільгу, субсидію чи іншу допомогу від держави? Для можливості це перевіряти, ще наприкінці минулого року Верховна Рада ухвалила, а президент підписав закон про верифікацію та моніторинг державних виплат. Іншими словами, управління соціального захисту зможе отримати інформацію, чи не обдурив одержувач державу, звертаючись по державну виплату, або чи не втратив на неї право згодом, хоч і продовжував отримувати. Дотепер верифікація мала у нас такі, ми робили перевірки, було такі разові акції, поступали нам дані з Мінфіна, ми то раз на рік приходили, не було системи. Тепер, так як підписали закон в грудні місяці, вже президент, вже це йде на законному рівні, закон про верифікацію всіх соціальних виплат, тобто тепер ми вже цим займаємося регулярно, тобто не там раз у році виборочна якась перевірка пройшла і всі забули про то. Тепер це буде регулярно. За словами працівників управління соцзахисту Мукачівської РДА, перевірка стосуватиметься усіх отримувачів державних допомог. Хоч субсидії перепризначаються на новий сезон автоматично, отримувач цієї державної допомоги повинен повідомляти управління соцзахисту про дорогі покупки, до прикладу, автівки або ж квартири, про одруження когось членів родини або ж отримання спадщини. Були такі, які не знали, що потрібно перенести ті чи інші документи, або не знали громадяни, коли потрібно було сповістити про придбання, чи там, коли вони вступили у спадщину, коли їм перейшла земельна ділянка, чи приватизували земельну ділянку, чи будинок. Треба було у місячний термін часу прийти і з заявою звернутися до управління соціального захисту з тим, що прошу зняти з мене субсидію, тому що закон оголосить слідуюче. Субсидія призупиняється, коли є придбання або витрати більше ніж 50 тисяч, або транспортні засоби до 5 років. Тоді людина мала звернутися з заявою, що прошу зняти з мене нарахування субсидії. Коли тепер у нас виявилися такі багато фактів, що сім'ї мають повертати кошти. От на сьогоднішній день, то, що нам прийшли звірку, проводило Міністерство наших фінансів по жовтню місяцю. Тобто користувачі, які були в нашій базі отримувачами субсидій за жовтень, нам прислали, звісно, величезні списки. Придбання майна, реєстрація майна, машини до 5 років, які, тобто, не мали право на субсидію, а ми їм призначили, а вони йдуть уже в базі отримувачів. Тобто такі сім'ї всі мали, зобов'язані були протягом місяця прийти і повідомити. Тож, якщо виявиться, що родина не мала право на субсидію, гроші, які вона отримала від держави, доведеться повертати. Одне прохання – не зволікати з поверненням коштів, тому що якщо у 30-денний термін кошти не будуть повернені, то ми змушені будемо передавати справу в суд. Найбільша сума, яку отримувачі субсидій в Мукачівському районі доведеться повернути, склала 30 тисяч гривень. Всього ж, за словами працівників управління соцзахисту Мукачівської РДА, за попередні роки незаконно отримали державної допомоги громадяни на 500 тисяч гривень. Одразу дві пошукові операції з порятунку туристів провели 13 лютого закарпатські гірські рятувальники в районі полонини Драгобрат, що на Рахівщині. Під час проходження туристичними маршрутами майже одночасно заблукали 5 осіб. Перше повідомлення про зникнення в горах людей до рятувальників надійшло о 16:10 від громадянки Литовської Республіки 1991 року народження, яка заблукала в районі полонини Крачунеска.
Під час проведення пошукових робіт іноземки, а саме о 17.00, в оперативно-рятувальну службу надійшло чергове повідомлення про зникнення в цій же місцевості ще чотирьох туристів 1981, 91, 94 та 96 років народження, серед яких троє киян та полтавчанка. О 17.30 знайшли литовку, а за півтори години відшукали і решту блукачів. Рятувальники вкотре звертаються до туристів з проханням не виходити в гори на період погіршення погоди, водних умов та значної лавинної небезпеки. Адже такі походи можуть коштувати найціннішого – життя. Палити шкідливо, дорого та вже не модно. З кожним днем дедалі більше закарпатців відмовляються від цієї згубної звички. Лікарі не втомлюються наголошувати, чим швидше ви кинете палити, тим краще для здоров'я. Як цигарки впливають на наш організм та як до паління ставляться закарпатці – дивіться далі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку близько 8 мільйонів людей у світі та 85 тисяч українців помирають внаслідок хвороб, спричинених палінням. Незалежно від дози, паління зумовлює погіршення зовнішнього вигляду та фізичної форми. За словами лікарів, немає жодної системи в організмі, якій би не шкодили цигарки. Від органів дихання та шкіри і до печінки та нервової системи. Легені. Значить, це більше рак легенів, емфізема та бронхіт. Це три найпоширеніші хвороби, які прямо пов'язані з корінням. Значить, страждає дихання, і, звичайно, це все з часом може привести до астми і раку. Страждає і серцева система. В основному це головний м'яз нашого організму – це серце. Порушується міцність судин, посилюється серцебиття, і кров сповільнює свою циркуляцію, слабо надходить у кінцівки нашого організму. Та останнім часом закарпатці все частіше відмовляються від цієї згубної звички. Більшість просто починають усвідомлювати, наскільки шкідливе паління. Я взагалі не курю і нікому не бажаю.